Чи є порятунок від ковіду? Як зміцнити свій імунітет під час епідемії? Чи варто захоплюватися імуностимуляторами? Сьогодні друга серія циклу «Коронавірусний лік НЕП» від Ірини Розової. Ну от я займаюся спортом кожен день і думаю, що це дуже корисна справа. Саме так думають і лікарі, адже зміцнення імунітету – це не про препарати, а про здоровий спосіб життя, особливо в часи пандемії. Любі імуностимулятори і БАДи, вони не обладають доказаною ефективністю. Поэтому из них есть довольно сильные препараты, и они даже могут навредить. Насамперед, імунологи радять розвантажити організм від харчового сміття, пити більше води, обирати натуральні продукти та вживати їжу 3-4 рази на день. М'ясо, риба, яйця, огурець, кабачок, капуста, листовая зелень. Потому что там, где есть состав на упаковке, это таблица Менделеева. А еще не нехтувати повноцінним сном. Нужно обязательно ложиться в промежутке с 10 до 11 часов. И перед этим вот прекрасно выйти на прогулку, подышать свежим воздухом, чтобы успокоиться, не использовать гаджеты, которые излучают синий цвет, который мешает выработке того самого мелатонина. И найголовніше – відмовитись від звичок, які імунітет послаблюють. Курение, конечно же, очень неприятная история, потому что, во-первых, эпителий бронхов разрушается от высокой температуры. Если это вот новое устройство для курения, как вейп или джул, там используется глицерин, который вызывает глицериновые пневмонии. А ще варто звернути увагу і на емоційний стан, уникати стресів та зайвої тривожності. У кого-то страх, что можно заболеть, оказаться в больнице и никого не будет рядом, что не окажут помощь. У кого-то страх остаться без работы и как вообще кормить семью. У кого-то страх, что можно потерять бизнес. У кого-то страх, что дети будут на домашнем обучении, а всего один компьютер, а четверо детей, и как нам всем в одной квартире поместиться. Тому вкрай важливо, наголошують психологи, фильтрувати інформацію. Понимание того, что я не один в данной ситуации, а в такой ситуации находится весь мир, уже снимает частично тревожность. Ну і, звісно, робити те, що приносить позитивні емоції – від улюбленого хобі до спілкування із близькими людьми. А ще бути активним, якщо немає можливості відвідувати спортзал, то більше перебувати на свіжому повітрі – мінімум 10 тисяч кроків на день. Робити корисні речі для вашого здоров'я у будь-якому разі не буде зайвим, як і ближче до природи та подалі від людей прогулянки на свіжому повітрі. Ірина Розова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер. І вже завтра дивіться останні сюжети з циклу «Ковідний лік НЕП». Ірина Розова розкаже про діагностику ковіду та про нові тести, які незабаром з'являться в Україні.